Привіт, друзі, хотів сьогодні з вами поділитися інформацією, якою в більшості випадків поділилися ви зі мною в нашій телеграм-групі. В описі під відео я залишу посилання на цю телеграм-групу, де люди між собою спілкуються на різну тематику, що стосується Польщі, перетину кордону, документів і багато багато цікавого. Тому раджу пройти в опис під відео, знайти посилання на телеграм-групу, приєднатися і знати більше. Не забудьте підписатися на цей ютуб канал, лайкнути і прокоментувати. Це дуже допоможе розвиватися і надальше цьому ютуб каналу. Часто ви скидаєте фотографії своїх віз, своїх біометричних паспортів, де якісь штампи, печатки, щось незрозуміле вам, і ви запитуєте, що це, на який термін, і як це називається, що з ним далі робити. І от першу фотографію, щоб ви на неї подивилися, і це є штамп про депортацію. Ось так виглядає. Штамп про депортацію, а конкретно в цьому випадку людина повідомила, що вона протермінувала без віз, їй дали депортацію і поставили такий штамп в паспорті. Наступна інформація і фотографія, яка зараз з'явиться, буде відноситись до тих людей, які подаються на карту побиту і не знають, як ця. Подача має виглядати, тобто яке підтвердження. Дуже часто в мене люди питають: я подалася на карту, чи я подався на карту, що я маю мати, яке це буде підтвердження. Якщо ви подалися на карту, то у вас має бути такий жовтий папірець. Я говорю, ось так виглядає підтвердження того, що ви надіслали свої документи на карту побиту, а урон їх отримав. І це вже дає підставу легально залишатися в Польщі, навіть якщо у вас безвіз протермінований чи віза протермінована. Чи будь-який інші документи, на якому ви є в Польщі. І третя інформація, третя фотографія. Ось так виглядає печатка в паспорті. Така, бачите, гарна, червона, яскрава про те, що ви подали документи, їх прийняли і взяли на розгляд. Наступний крок там вже буде або децизія позитивна, або негативна, дасться чути. Але так, щоб ви знали, як це виглядає. Я сподіваюся, що це відео було пізнавальне і потрібне для вас. Чекаю від вас підписки на цей YouTube канал, лайків і коментарів. З вами завжди Саша Матвєєв. Всім до зустрічі!